Вітаю вас. Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У четвер, 18 квітня, Сумдепу прийняв учасників другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади 2017-18 навчального року «Фізична реабілітація» зі спеціальності «Здоров'я людини». Кузня педагогічних кадрів Сумщини, перемігши у своєрідному тендері на право проведення подібного заходу, 3 роки поспіль, починаючи з поточного, прийматиме представників старших курсів тих вищих навчальних закладів України, де готують фахівців з фізичної терапії і ерготерапії. Їх до Сумського педагогічного завітало ледь не півсотні з майже 30 навчальних закладів Києва, Харкова, Дніпра, Львова, Луцька, Одеси, Запоріжжя, Вінниці. Деякі міста України делегували навіть по декілька команд претендентів на перемогу. У олімпіадному завданні 3 основні блоки. Перший – так зване домашнє завдання. Кожен учасник готує презентаційний відеосюжет, у якому має розкрити свою безпосередню участь у навчальному, науковому процесі підготовки профільного фахівця, відобразити участь у наукових конкурсах і конференціях. Звичайно ж, продемонструвати практичну сторону своєї багатогранної діяльності як майбутнього фізичного терапевта. При цьому не забути, що тривалість цього шедевру має бути 3 хвилини, а отже стислість у викладенні думок, креативність подачі матеріалу ще як вітається членами журі з високими науковими ступенями і вченими званнями, науковими співробітниками Національної академії медичних наук України, фахівцями з величезним досвідом практичної роботи у галузі фізичної реабілітації. Блок другий – комп'ютерне тестування з сотнею запитань теоретичного плану і максимальною кількістю оціночних балів 25, як і у домашньому завданні. Включає воно запитання з наступних курсів. Вступ у фізичну реабілітацію. Фізична реабілітація при порушеннях діяльності опорно-рухового апарату та дихальної системи. Фізична реабілітація в неврології. При порушеннях діяльності серцево-судинної системи, а також фізична реабілітація у акушерстві та гінекології. Заключний блок іспиту на професійну придатність – практичне конкурсне завдання. За 10 хвилин треба було продемонструвати як теоретичні завдання, так і практичні навички. Тягнеш, мов, екзаменаційний квиток – ситуаційне завдання, а у ньому тобі пропонують віртуального хворого, про якого відома стать, вік, діагноз та історія хвороби. Натомість конкурсант має запропонувати комплекс реабілітаційних заходів і скласти для нього реабілітаційну програму. А ще бути готовим відповісти на уточнюючі, а іноді і провокаційні запитання членів журі, відповіді на які, власне, давали повне уявлення про рівень обізнаності студента у тонкощах реабілітаційної науки. У п'ятницю ввечері Всеукраїнська студентська олімпіада фізичних терапевтів завершить свою роботу. Викладачі-науковці кафедри туризму та готельно-ресторанного сервісу Сумдепу імені Макаренка взяли участь у еколого-краєзнавчій конференції «Сумська перлина заповідного степу», присвячений 90-річчю створення природного заповідника «Михайлівська цілина». Проведення цієї конференції було ініційоване Сумською обласною науковою бібліотекою, а її учасниками стали провідні фахівці Департаменту екології та охорони природних ресурсів Сумської облдержадміністрації, відділу промоції та туризму Сумської облдержадміністрації, нинішні і колишні керівники заповідника. Конференція «Сумська перлина заповідного степу» була присвячена проблемам охорони цілинного степу і перспективам розвитку цілинної території в екологічному і туристичному плані. Славним віхам в історії Михайлівської цілини, степового масиву, що розташований на вододілі річок Груні та Сули на Лебединщині. Михайлівська цілина була філією Українського державного степового природного заповідника з 1961 року, а з 2009-го має статус природного заповідника. З доповідями на конференції виступили, зокрема, доцент кафедри туризму та готельно-ресторанного сервісу Сумдепу імені Макаренка, кандидат педагогічних наук Олександр Коваленко, який розповів про перспективи використання природного заповідника «Михайлівська цілина» в туристичних маршрутах Сумщини, та викладач цієї ж кафедри Марина Язута. Вона доповідала про можливості природно-заповідного фонду Сумщини у туристичній діяльності. Вдячна аудиторія була представлена студентською молоддю спеціальності «Туризм» Навчально-наукового інституту фізичної культури
Студентами природничо-географічного факультету Сумського державного педуніверситету імені Макаренка, студентами будівельного коледжу, екологами, краєзнавцями, представниками громадських організацій Сумщини, шанувальниками природи рідного краю. У четвер, 18 квітня, студенти навчально-наукового інституту історії та філософії визначали найелегантнішого і найчарівнішу, обрали свого містера та міс. Загалом претендентів 10 і розподілені вони по парах. Принцип розподілу мені достеменно невідомий, а от відомо, що своєрідним креативним стрижнем цього шоу став Оскар. Найпрестижніша премія Американської академії кіномистецтв і наук за вагомий особистий внесок у розвиток кіноіндустрії. На омріяну статуетку дівчат претендували Карина Дяченко, Дар'я Лисянська, Юлія Шило, Світлана Особливець і Юлія Радченко. А серед юнаків змагалися Максим Юрченко, його тезка Тарасов, Сергій Житник, Дмитро Ємельянов і Володимир Тараненко. Конкурсів 4. Спочатку дефіле в образах зірок Голлівуду, коли учасники шоу мали перевтілитися хто в Орнелу Муті і Адріано Челентано, хто у Джека Гробця та Елізабет Сон, а хто і у колишнє зіркове подружжя Бред Піт і Анджеліна Джолі, що знімалася у «Містер і місіс Сміт». Кому і як це вдалося, судіть самі. Потім був відеотрейлер відомого фільму, презентований парами конкурсантів. Потім вони змагалися у інтелектуальному конкурсі, а завершили шоу дефіле у стильних костюмах і вечірніх сукнях, як заведено на червоній доріжці Лос-Анджелесського театру «Долбі», де щороку вручається справжній «Оскар», заснований ледь не 90 років тому главою американської кіностудії «Метро Голдвін Майер» Луїсом Бартом Майером для заохочення видатних діячів кіно. Тож сумський аналог «Оскара» одержали 18-річний першокурсник Володимир Тараненко, який зачепив ще й приз «Містер кінозірка». Саме він став містером Інституту історії та філософії. І студентка третього курсу, 20-річна Дар'я Лисянська. Вона до титулу «Міс Інституту історії та філософії 2018-го» додала нагороду за перемогу у номінації «Міс режисерка». Обоє одержали право представити свій структурний підрозділ на конкурсі «Містер і міс СумДПУ», але це вже буде наступного року. У середу ж 25 квітня інститути і факультети педагогічного університету делегують своїх минулорічних переможців подібних конкурсів на загальноуніверситетське шоу. Не пропустіть! Далі у нашій програмі інформація про вшанування представників педагогічного університету на церемонії відзначення кращих атлетів Сумщини 2017-го і про поточні успіхи атлетів СумДПУ на престижних міжнародних і всеукраїнських змаганнях. У вівторок Сумський державний університет приймав традиційну церемонію нагородження кращих атлетів і тренерів Сумщини за підсумками 2017-го спортивного року. Номінацій чимало. Організатори, а це обласна громадська рада з фізичної культури та спорту і відділення НОК України в Сумській області, прагнули не оминути своєю увагою і тих, хто вже не раз сходив на спортивний олімп, і тих, хто робить лише перші, але вельми помітні кроки до своєї спортивної мрії. Приємно, що переважна більшість лауреатів спортивної особистості Сумщини – студенти і випускники кузні спортивних кадрів нашої області. Тож кращою спортсменкою Сумщини 2017 року з олімпійських видів спорту визнана випускниця Інституту фізкультури педагогічного університету, дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади зі спортивної ходьби, майстер спорту міжнародного класу Інна Кашина, яка випередила біатлоністок, студентку Інституту фізкультури Юлію Журавок і випускницю Вікторію Семеренко. Ще одна випускниця Інституту фізкультури Світлана Скрипник стала володаркою повного комплекту нагород чемпіонатів світу з панкратіону у двох розділах. Вона – краща спортсменка Сумщини з неолімпійських видів спорту, випередивши свою колегу з цеху єдиноборств Анну Жилобко і майстра спорту міжнародного класу зі спортивної аеробіки, теж випускницю Інституту фізкультури педуніверситету Катерину Великодну. Ще один панкратіоніст, заслужений майстер спорту, випускник Інституту фізкультури Дмитро Баранов, минулого року вкотре ставши чемпіоном світу, виграв номінацію «Кращий спортсмен Сумщини з неолімпійських видів», випередивши чемпіона світу з військового багатоборства, аспіранта СумДПУ Олександра Хоменка і студента педуніверситету, сумоїста Миколу Кожухова.
Переможницею номінації «Сильні духом» стала студентка Інституту фізкультури, чемпіонка Дефлімпійських ігор з пляжного волейболу, майстер спорту міжнародного класу Анна Затилкіна. На другому і третьому місцях у цій номінації теж представники СумДПУ, чемпіони світу футзаліст Антон Гаврленко і пауерліфтер Микола Педоренко. Цього року на вшануванні кращих атлетів Сумщини з'явилася нова номінація «Взірець» для молоді. Ним безальтернативно став випускник Інституту фізкультури, майстер спорту з важкої атлетики, бодібілдингу і пауерліфтингу, заслужений тренер України, чемпіон України з жиму, володар 4 рекордів України серед атлетів старшого віку Павло Могильников. Кращим тренером Сумщини з неолімпійських видів спорту визнаний старший тренер збірної області з боротьби сумо, наставник чемпіона Європи і срібного призера розіграшу Кубка світу Миколи Кожухова, майстер спорту Сергій Хехало. Доцент кафедри теорії та методики фізичної культури Оксана Дубинська на третьому місці у цій номінації. Троє заслужених тренерів України, випускників Інституту фізкультури різних років, пауерліфтер Фелікс Колтаков, панкратіоністи Євген Зернов і Сергій Чередніченко серед переможців у номінації «Кращий тренер молодих атлетів з неолімпійських видів спорту». Останній свою нагороду переможця віддав колезі Євгенові Зернову, мотивувавши своє неординарне рішення тим, що у того значно чисельніша група молодих і перспективних атлетів. А кульмінацією урочистої церемонії вшанування кращих атлетів і тренерів області 2017 року стало нагородження команд з ігрових видів спорту, яке провели голова відділення НОК України в Сумській області Олена Петрова і директор обласної ДЮСШ Юрій Білан. Юні гандболістки Шоскінської «Барси» на третій позиції, срібні призери клубного чемпіонату України, тенісисти чоловічої тенісної академії стали другими, ну а перемогу заслужено святкували підопічні заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, хокеїстки-сумчанки, як нинішні студентки, так і випускниці Інституту фізкультури СумДПУ, які не програють на чемпіонатах України з 2007 року. Всіх лауреатів щиро вітаємо з високими і заслуженими відзнаками. Зичимо нових перемог у році 2018-му. Студент Інституту фізкультури педуніверситету Олександр Зінченко, який наприкінці лютого поточного року у складі Манчестер Сіті став володарем Кубка англійської прем'єр-ліги, по завершенні суботнього матчу команди Хосепа Гвардіоли проти Тоттенхема у рамках 33-го туру чемпіонату англійської прем'єр-ліги достроково здобув чемпіонський титул однієї з найпрестижніших футбольних ліг світу. Певним чином сприяв цьому одноосібний аутсайдер Вест Бромвіч, який зганьбив команду іншого зіркового тренера Жозе Моуріньо з мінімальним рахунком на виїзді, вигравши у найближчого переслідувача городян Манчестер Юнайтед. Тож у Гвардіоли це третій чемпіонський титул після Іспанії і Німеччини, у Зінченка ж переможний дубль в англійській прем'єр-лізі. Минулої суботи троє українців вперше взяли участь в чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій зі спортивної ходьби, який відбувся у сербському містечку Зренянин. На дистанції 20 кілометрів серед чоловіків перемогу святкував Дмитро Собчук. 1 година 26 хвилин 27 секунд. 29 секундами пізніше фініш перетнув Олексій Казанін. А студент Інституту фізичної культури педагогічного університету Олег Свистун, який дебютував у складі національної збірної, на відміну від співвітчизників, не зміг наздогнати і випередити турка Серкана Догана, який довгий час очолював захід. У нього година 27.05, а Свистун програв турецькому скороходу рівно 2 хвилини, посівши четверте місце. Хокеїстки-сумчанки, студентки і випускниці Інституту фізичної культури педуніверситету у білоруських Барановичах провели перші у 2018 році змагання на полі просто неба, взявши разом з 5 командами участь у 5-му за ліком міжнародному турнірі на призи Барановичського міськвиконкому. Команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої з мінімальним рахунком святкувала перемогу у матчі проти дончанки. З Волгодонська програла 2-4 вікторії зі Смолевичів. З різницею у 1 м'яч 1-2 поступилася Динамо Електросталі. Не без надзусиль 2-1 здолала відчайдушний спротив Гродненського Ритма і з перевагою у 2 голи 3-1 засмутила господарів турніру Текстильника Баргу. Тож переможцем турніру з 13 очками, виправдавши свою назву, стала Вікторія зі Смолевичів, яка виграла 4 матчі і лише у заключному поєдинку з Ритмом дозволила собі обмін суперницями 3 голами.
Хокеїстки підмосковної «Динамо» «Електросталі» на другому місці з 12 очками, а сумчанка замкнула трійку призерів, набравши 9 очок. І додам, що голкіпер нашої команди Тетяна Степанченко визнана кращим воротарем турніру. Отже, черговий випуск програми «Сумдипу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!